ранку, шановні друзі. Це телевізійний канал «Тава», програма «Ранок» на «Алтаві». Завжди актуальні теми до вашої уваги. І не можемо минути своєю увагою тему епідемії грипу. Хотілося побажати усім нашим глядачам міцного здоров'я, побажати берегти себе, уважно ставитись, власне, до стану свого здоров'я. І от для того, щоб вас переконати в тому, що потрібно своєчасно лікуватися, обов'язково звертатися до лікарів, не займатися самолікуванням, ми запросили до нашої студії гостей, яких радо вітаємо. Гості нашої студії сьогодні – це головний інфекціоніст області Лідія Войтенко. Доброго ранку. Доброго ранку. Та лікар-епідеміолог, завідувач відділенням організації епідеміологічних досліджень державної установи Полтавський обласний лабораторний центр Держсанепідслужби України Андрій Байбарза. Доброго ранку. Вітаємо вас. Говоримо про грип. Нас лякають з екранів телевізорів. Ми сподіваємося, що зараз ми нікого не налякаємо, а лише надамо корисні поради. В Україні оголосили епідемію. Як справи на Полтавщині складаються? На Полтавщині, як і на Україні, в цілому є епідемічний підйом захворюваності на грип і гострі респіраторні інфекції. Так що коротка відповідь – так. І це такий же самий епідемічний підйом, які трапляються кожні кілька років. Угу. Якщо люди хворіють на грип і на респіраторні інфекції, то бувають певні роки, коли цих захворювань багато. Це і є епідемія. Нетипово високий підйом захворюваності. Зараз дійсно є нетипово високий підйом захворюваності з циркуляції вірусу грипу H1N1, той, що був, циркулював під час пандемії грипу 2009 року, який викликає тяжкі форми захворювань. Що ж порадимо нашим глядачам? Які симптоми нам мають сказати, що обов'язково потрібно йти на лікарняне і звертатися до лікаря? Ну, ми зараз в мощному епідемічному підйомі, Андрій Андрійович вже сказав, в Полтавській області. Дійсно, кількість обращень по поводу респіраторних інфекцій, грипу, температури повищення у нас значительно увеличилось кількість. І що ми замічаємо зараз? Ми відслежуємо практично всі райони області, всі міста, всі случаи. І у нас виходить те, що обращення за медицинською допомогою, в общем-то, відбувається поздно, на 7-8 сутки від початку заболівання. А учитывая то, що респіраторна будь-яка інфекція, в тому числі грип, несе таке складне ускладнення, як пневмонія, то ми практично отримуємо пацієнтів вже з клінікою розвернутої пневмонії. І лічити нам дуже складно. Поэтому мы везде, во всех выступлениях нацеливаем наше население на то, чтобы осуществлялось своевременное обращение. Если, например, у вас есть головная боль, слабость, боль в суставах, ломота в теле и повышается температура до 40, то ваш единственный шанс – это выпить парацетамол и вызвать врача. Здесь тоже особенность одна. Не идите на работу, не идите в поликлинику. Не идите в транспорте, потому что мы, в общем-то, сами делаем себе проблемы. Мы сейчас находимся в том этапе, когда уже о профилактике говорить, в общем-то, сложно. А тот период, когда нужно было об этом говорить, мы его, в общем-то, говорили, но мы друг друга не услышали. Это был октябрь, сентябрь месяц. Медицинские работники относятся к группе риска, и мы все-таки вот после 2009 года, я отслеживаю этот факт, мы начали прививаться более активно. И мы практически те службы, которые встречают в первую очередь грипп, это инфекционное отделение, приемное отделение, скорая помощь, мы практически прививаемся практически в 90% случаев. И это позитив. И мы, извините, сейчас, в общем-то, способны обслуживать население. А что касается населения, мы, в общем-то, очень слабо эту кампанию провели. И хочется обратить внимание на то, что у нас есть уразловые, называются, контингенты, те, которые, в общем-то, в первую очередь заболевают и имеют сложные осложнения. Это, что это за контингенты? Это больные, которые страдают хроническими заболеваниями легких. Хроническая пневмония, бронхит, бронхиальная астма – это в первую очередь. Сахарный диабет, гипертоническая болезнь. Это ожирение, ну, в общем-то, ну, так вот приятно поесть, но потом, в общем-то, по жизни сложно переживать этот факт. Люди тоже. И, конечно же, очень большое внимание уделяем мы на беременных и детей. Что касается детей, школы пока в некоторых регионах закрыты, в некоторых регионах они еще не вышли в школу. Вот, но контакт среди детей очень мощный в классах, и поэтому мы ожидаем подъем заболеваемости, если школы выйдут вот в городе Полтаве и так далее. Ну, Андрей Андреевич, наверное, скажет. Вот, и это закрытые, замкнутые коллективы. Что касается садиков, садики существуют, функционируют, потому что мы не можем остановить работу садиков.
Но здесь же тоже наше отношение к проблеме именно сейчас. Если ребенок у нас заболел, у него есть нежить, он не смотрит так активно телевизор, не играется игрушками. Мама видит, что он заболевает. Не ведите в садик. Щось не так, правильно. Не ведите в садик. Останьтесь дома, возьмите отгул, попросите отпустить вас с работы. Я думаю, в данной ситуации должен каждый руководитель учреждения пойти на это. Можно найти спільну мову и поразуміти. Да, пойти на это и оставить мать дома с больным ребенком. И не вводить ребенка в садик. Если ребенок пришел неконтрольный, и он с проявлениями заболеваниями, ребенка должны моментально возвратить. То есть мы должны прервать цепочку передачи воздушно-капельной инфекции. Это сложно сделать. Это не кишечные инфекции, те, которые, в общем-то, можно каким-то образом локализовать быстрее. И беременные. Беременные, ну, беременная женщина, она имеет особенности, вообще особенности протекания любого заболевания, в том же числе и пневмонии. Почему? Потому что беременная матка, она поджимает диафрагму, и она сжимает легкие уже в нормальном здоровом состоянии. А когда возникает воспаление легких или симптомы первые, дыхание вообще сложно управляемое и возможное. Поэтому лечить беременных очень небезопасно, очень сложно и, в общем-то, очень-очень сложно. И поэтому, если есть, например, больной член семьи, у нас были такие случаи уже в этом эпидподъеме, у нас беременную привели ребенка больного, ее ребенка, и она должна была ухаживать, и она инфицировалась от ребенка. Этого делать нельзя, это недопустимо. Это члены семьи, родители, там, папы, мамы, бабушки, дедушки должны принять все возможное для того, чтобы изолировать беременную и не дать ей проконтактировать с больным ребенком А, с больным мужем Б и с другим членом семьи. Вплоть до того, что ее отселить куда-нибудь в другую квартиру или в другое место, чтобы прервать эту цепочку. Вот это вот то, на что следует нацелить. Вот. И потом, что еще хочу сказать. Вот спрашивают, какими препаратами лечить. Так. Значит, это не ко мне, я не буду этот вопрос обсуждать и не советую никому. У нас получается так, что Анна Ивановна получала, вот ей помогло, и я вот так вот. Не получится, и поэтому мы затягиваем до 7-8 дней дома, и потом мы получаем тяжелое течение заболевания. И еще раз, я слышала тоже изучая эту проблему, в аптеку приходит, женщина говорит, вот у меня дитина задыхается, кашляет, температура. Что-нибудь посоветуйте. И сразу советуют. А чего она задыхается? Чего у нее температура? Температура это есть, не есть грипп всегда. То есть я обращаю внимание, какой бы негативизм по отношению к врачам сейчас возникал, обращайтесь к врачам. Мы на своем месте, у нас есть протоколы лечения, мы обучали все ревни, и семейных врачей, и врачей скорой помощи, и инфекционистов, и так далее. У нас отработанные документы, и мы знаем, как это делать. Поэтому позвольте нам, к нам прийти. Без самодеятельности. Без самодеятельности. Я думаю, что мы победим эту эпидемию. Ну и чем раньше, тем краще. Действительно, Нормально. Не потрібно геройствувати, не потрібно виходити на роботу и наражати на небезпеку своих колег. Да, у нас офис 20 метров квадратных. Вы понимаете, что такое офисное помещение. И в этих 20 метрах квадратных человек 6 сидит за компьютерами. И один появляется... Оптимизация простору, что называется. Все. Я вам такой пример скажу, Андрей Андреевич. Помните, в 2009 году в одном из районов области колоссальное поступление детей старшеклассников, 10-11 класс. Я звоню Андрею Андреевичу, говорю, что произошло? А это был понедельник, а больные начали поступать в воскресенье на понедельник. Вот. Оказывается, была дискотека просто. Угу. Дискотека закрытая, и кто-то, один человек пришел с гриппом Б, покашлял, и мы выложили почти 40 человек в понедельник с этой дискотеки. Вот это вам пример. Хотілося б дещо додати до цих заходів профілактики. Справа в тому, що у нас досить тривалий час епідемічного підйому не було. Можливо, з цим пов'язаний трохи ажіотажний попит на інформацію зараз. У нас останній епідемічний підйом був у 2010 році. Так. І зараз, можливо, і забули про заходи профілактики і про те, що кожного сезону треба готуватися до можливого епідемічного підйому захворюваності. У нас зараз вже згадували про щеплення, у нас
До цього епідсезону ми підійшли з найнижчими показниками щепленості проти грипу за більш ніж за 10 Розслабилися років. Розслабилися трошечки. Да. Практично серйозні щеплення проводилися тільки серед такої групи, як інтернатні заклади системи соціального захисту населення. Там дійсно треба проводити щеплення. А так, щеплення проводяться дуже мало. І я хочу сказати, різні зараз, різна проходить інформація. Я користуюсь ту інформацію, яку перевірена. Ну, так, сприймайте, кому більше довіряєте. Щеплення зробити не пізно ніколи. Навіть під час підйому захворюваності на грип ніколи не пізно зробити щеплення. А чи не буде це так небезпечно, якщо небезпечно, зробити щеплення? Якщо зробити щеплення, єдине що для того, щоб створився в організмі імунітет і було достатньо імунний захист, потрібно 2 тижні. Це дійсно. Однак єдине, що дійсно ви можете захворіти. А більш тяжкого ускладнення у щеплених його просто не буває. Це досвід не просто наш, мій, а це досвід світовий, там, де отримують імунізацію 80% населення від грипу. Тобто порада така, що після щеплення 2 тижні краще обмежитись. Уникати від контактів. І взагалі, вже звертався, вже прозвучало ще раз, звертаюся ще до роботодавців. Якщо ви допускаєте на роботу хвору особу, у вас скоро не залишиться працівників взагалі. Взагалі. Це факт. Як на дискотеці. І стосовно захворюваності дітей. Дійсно, у нас зараз дещо більш інтенсивний ріст поки що серед дорослих. Однак я хотів би нагадати про ранковий прийом до дитячих дошкільних закладів. Термометри. Огляд дітей не тільки в наймолодших ясельних групах, огляд дітей і недопущення хворої дитини в групу. Ну і прості речі, які допоможуть врятувати життя. Не треба торкатися очей, носа немитими руками, треба постійно мати при собі запас паперових хустинок. Є таке поняття, як респіраторний чи кашльовий етикет. Ми інстинктивно затуляємося долонею. Таке є. Затулятися треба під час чхання і кашлю, треба ліктем. Рукавом. Зрозуміло. Значить, якщо такого будуть дотримуватися батьки, діти будуть брати приклад, деякі речі вони запам'ятовуються. І зараз захворювання стабілізувалося на достатньо високому рівні, і треба оцих профілактичних заходів, у першу чергу, не йдіть на роботу в організованих колектив хворих, дотримуватися найближчим часом. Попередити або зовсім зупинити епідемію таких заходів не буває, однак є певні заходи, яких треба дотримуватися. А маска допоможе? Кажуть, що потрібно обов'язково носити маску людині, яка вже захворіла. Стосовно маски, там питання водночас і складне, і просте. Правильне застосування маски – це захід, який має певну ефективність. Певну ефективність не дозволяє запобігти, оскільки, безумовно, навіть 4-шарова маска, вона для віруса – вірус через неї проходить. І більше це необхідно дійсно, якщо людина виділяє вірус, тоді воно обмежується виділенням. Стосовно чого складне? Того, що маску треба правильно застосовувати. Деякий захист може забезпечити тільки суха маска. Якщо маска носиться заволожена, якщо вона постійно знімається, якщо її беруть руками, то маска може перетворитися на джерело розповсюдження вірусу. Додаткова небезпека. Того в нас застосовуються маски, але в першу чергу маски застосовуються там, де є люди підготовлені і вміють їми користуватися. В лікувальних закладах в нас застосовуються маски. Краще були б респіратори для захисту, однак там це питання фінансове, високих коштів, значної ціни і неможливості їх застосовувати в таких широких масштабах. Зрозуміло. А як ви прокоментуєте оксалінову мазь? Це потрібно? Оксалінова мазь – це не панацея, це точно, як запобіжний захід.
Вот. Ну, вот тогда, когда, ну, вот мы вот в 2009 году практически мы ее даже не рекомендуем для профилактической, как профилактический агент. А багато хто користується, продовжує? Багато хто користується, потому что у нас, к сожалению, сейчас как профилактический препарат, который входит в протокольную нашу пропозицию, вот этот препарат российский ингаверин есть такой. Вот, это препарат противовирусный. Релианза тоже есть, но они, к сожалению, дорогие, понимаете, поэтому оксалиновая мазь, она, в общем-то, дешевле. Угу. Вот, но застосовывать ее, в принципе, можно застосовывать, но эффекта, я думаю, что мы не получим должного. Угу. Психологичный. Да. Можливо, зрозуміло. Да. На вашу думку, карантин – це ефективний спосіб убезпечитися? Знов, трошки, ну, не будемо тут дуже до термінології звертатися. Дуже часто зараз застосовується цей термін карантин. Угу. Нехай він застосовується. Взагалі, карантин – це трохи інше. Йде мова, як правило, коли кажуть про карантин, про закриття навчальних закладів. Так, так. А діти ж продовжуються думати. Закриття закладів, будемо називати його закриттям закладів. Угу. Оце таке закриття навчальних закладів, воно дійсно, це захід, який має певну ефективність. Однак, згідно досліджень, знову ж таки, я не можу провести, але якісь в світі проводилися, закриття короткотермінове навчальних закладів, воно має зворотній ефект. Тобто загальна захворюваність потім буде, є тут певні пояснення, однак факт такий є. Факт епідеміологами вивчений. Закриття повинно бути на тривалий термін. І того, незважаючи на те, що зараз поки що не повністю включений в епідпроцес школярі, ми рекомендували в цілому ряді районів продовження канікул. Тобто це дійсно буде тривалий термін закриття. І ще раз повторюю, що закриття на короткочасне, як зараз, ну, для того, щоб відзвітуватися, що ми щось робили. Закриваються зараз заклади у зв'язку з погодними умовами і транспортом, і таке інше. Закриття на півтижня, воно може дати тільки зворотній ефект. Певний ефект, і можливо воно вже дало, оце закриття на тривалий термін, на оце продовження канікул. Так що, можливо, бо закриття має, знов, це не той захід, який може зупинити епідемію, чи зупинити епідемічний підйом, це він може обмежити розповсюдження інфекцій серед певних категорій населення, чого кажуть про те, що діти продовжують спілкування. Найбільший ризик зараження – це в закритому приміщенні, в колективі. І найбільший ризик зараження на недалекій відстані, на відстані метру від захворілого. Того більше, набагато інтенсивніше розповсюджується інфекція в класі, аніж під час спілкування на свіжому повітрі. Ми рекомендуємо на цей час збільшити перебування на відкритому повітрі і, ну, на жаль, не дуже слухається, залишаються в нас і черги в установах, і... Але отаке скупчення людей – це шлях до того, щоб епідемія, перебіг захворюваності був, перебіг епідемії був більш інтенсивний. Того отаке зменшити спілкування дітей – це захід, який певним чином зменшує захворюваність, того він не застосовується. Угу. Ну, в принципі, нехай спілкуються, аби на свіжому повітрі, так. Зразу. Проветривание обязательно. Офисы проветривать обязательно. Это, ну, 3-4 раза на это выходить, и чтобы был сквозняк. Чтобы можно было убрать вот эту наговорившую часть наших бацил. Проветривание, вологе прибирание. Вирус, он не летает сам, он распространяется с крапельками слизи, слины, однако может и контактным шляхом. Того перевітрювання дійсно з вологим прибиранням, правильно, воно має певну ефективність. А ускладнення зустрічаються в результаті грипу частіше у дітей чи в дорослих? Ну, ускладнення зустрічаються у дітей і в дорослих. В каждом конкретном случае это в процентном выражении там у детей. Но сейчас вот этот вот эпидемический подъем, Андрей Андреевич уже сказал, что, в общем-то, больше немножко взрослые. Вот сейчас вот если мы выйдут дети в школы, то дети пойдут, то осложнения есть. И пневмония, и ларингиты, и бронхиты. И так далее, отиты, тонзиллиты, нефриты, ну, в общем, миокардиты, там очень много осложнений, которые имеют место и у взрослых, и у детей. А прогнозы у вас есть? Можете дать прогноз, когда это все закончится?
Прогноз, ну ви ж розумієте, що в мене немає завтрашньої захворюваності, навіть сьогоднішньої ще немає, є тільки захворюваність на вчора. Зараз в нас захворюваність стабілізувалась на достатньо високому рівні. І в такій ситуації прогнозувати це в нас продовження росту захворюваності, чи це ми досягли піку, зараз прогнозувати дуже важко. Однак не зовсім такий прогноз, я не можу сказати, що ми на наступному тижні отримаємо зниження, просто з тих міркувань, що в нас про даним за багато-багато років, у нас ще пік захворюваності може бути і наприкінці лютого місяця, на початку березня. Крім того, в нас були такі спостереження неодноразово, коли в перебіг такого епідемічного підйому за дві хвилі проходить. Тобто один підйом, потім деякі зниження або стабілізація, і потім, можливо, ще інший підйом. Однак епідемії, вони відрізняються завжди від звичайного сезонного підйому, і дуже чітко її прогнозувати. Одне, що я можу сказати, що якщо це було б щось таке, як серйозна пандемія, тобто розповсюдження по всьому світі, то повідомлення були б не тільки з України. Якщо в нас зараз це епідемічний підйом, це ситуація незвичайна, навіть надзвичайна, однак це такий епідемічний підйом, який в нас трапляється кожні декілька років. Зрозуміло. А лікувати дітей і дорослих можна однаковими препаратами? Значить, лікування дітей и дорослых, оно прописано в наших, опять же, протоколах, и группы лекарственных препаратов, они одни и те же. Но отличается ребенок тем, что там дозировка другая, и каждого человека дополняются препараты те, которые коррегуют супутнюю патологию. Наявна супутня патологія, вона потребує додаткового призначення лікування. Відношення до застосування антибактеріальних препаратів в дитинстві, у дітей, у дорослих теж відносяться. Тобто тут також рубіть з плеча, як говориться, з першого разу, давай антибіотики, тому що умреш, теж не годиться. Чому? Тому що респіраторну інфекцію ми взагалі з таким видержкою ведемо пацієнтів до возникновення ослаждень. Якщо їх нет, все, пожалуйста, те самі препарати антибактеріальні не назначаются, потому что мы, в общем-то, стоим в преддверии такого кризисного стана по поводу антибактериальной терапии. У нас возрастает количество микробов, которые очень устойчивы к ряду антибиотиков, и потом нам сложно очень подбирать лечение действительно там, где это нужно. Вот, поэтому группы – это противовирусные препараты, десенсибилизирующие, бронхолитики, отхаркивающие. Эти группы, они применяются и у детей, и у взрослых. От, ну, особливості, звісно, є у дітей і у дорослих своїх. Ну, підбиваючи підсумки нашої розмови, можемо, скажімо так, кілька пунктів виділити. Не займатися самолікуванням. Обов'язково звертатися до лікаря, як тільки відчули, що щось не так із вашим станом здоров'я. Не чекати тиждень, 7-8 днів, коли вже запізно і можливі ускладнення. Обмежити перебування в закритому просторі, так, обов'язково. Якщо вже прагнете більше спілкуватись, то тільки на свіжому повітрі. І, будь ласка, будьте до себе уважними. Тоді все буде гаразд. Закликаю вас, програма «Ранок на Алтаві». Закликаємо ми, закликають наші гості. Сьогодні гостями нашої студії були головний інфекціоніст області Лідія Войтенко та лікар-епідеміолог, завідувач відділенням Організації епідеміологічних досліджень Державної установи Полтавський обласний лабораторний центр Держсанепідслужби України Андрій Байбарза. Дякуємо вам, бажаємо вдалого дня. І теж бажаємо міцного здоров'я та успіхів. Дякую.